поради фахівців медицини катастроф на Українському радіо. У стресових ситуаціях ми часто плутаємо серцеві напади з панічними. Точно підтвердити серцевий напад можна лише за допомогою кардіограми. Але все ж є симптоми, за якими можна зрозуміти, якої саме допомоги потребує людина. Продовжує лікар швидкої медичної допомоги Роман Роїк. Ви спілкуєтеся з людиною, ви знаєте, що вона така емоційно лабільна, то більше всього, що це буде напад паніки. Або якщо ж людина мала в минулому якісь проблеми з серцево-судинною системою, типу підвищення артеріального тиску постійне, якщо вона мала в анамнезі, наприклад, вже інфаркт, і з'являється біль за грудиною, зазвичай серцевий біль, він раптовий початок тиснучого характеру із віддачею болю в ліву лопатку, в пальці лівої руки, в щелепу, не минає після того, як ви заспокоїлися. Можливо, ви там дали людині якісь незначне заспокійливе, все рівно абсолютно нічого не змінюється. В людини так само в цей час може бути падіння артеріального тиску, вона стає бліда, вкривається холодним потом, який виступає шкірою. Ну, це більше всього буде свідчити про серцевий напад. Все, що ви можете, в принципі, зробити, дійсно, якщо це інфаркт, це дати антиагрегантні препарати. Тобто аспірин, 300 мг аспірину, якщо є, 300 мг клопідогрель. В жодному випадку не бажано давати нітрогліцерин під язик, як люблять давати, тому що це досить небезпечний препарат, якщо його використовувати неправильно. І можуть бути тільки ускладнення. З приводу валідолу, корвалолу, це звичайні настої трав, які виступають як заспокійливі препарати. Особливого ефекту від них не чекайте. Якщо це дійсно істинний серцевий напад там, або ж інфаркт міокарда, то ці препарати абсолютно ніякого ефекту не несуть. Зараз у тому районі, звідки мовить Українське радіо, оголошена повітряна тривога. Ввімкнені сирени. Наші працівники терміново прямують до бомбосховища. Як тільки знімуть режим повітряної тривоги, ми повернемося у прямий ефір. Для паніки немає причин, адже ти під захистом Збройних сил України. Важливо знати. Що робити під час артилерійського, мінометного обстрілу або авіаційного нальоту? Найперше правило – у жодному разі не залишайтеся у під'їздах, під арками та на сходових клітках. Також небезпечно ховатися у підвалах панельних будинків, біля автомобільної техніки, автозаправних станцій та під стінами будинків з легких конструкцій. Такі об'єкти не стійкі, тож можна опинитися під завалом або травмуватися. Якщо вогонь артилерії, мінометний обстріл, авіаційне бомбардування застали вас у дорозі, негайно лягайте на землю, туди, де є виступ або принаймні у невелике заглиблення. Захист можуть надати бетонні конструкції, крім тих, які можуть обвалитися або загорітися, траншеї, неглибокі підземні колодязі, широкі труби водостоку, канави. Закривайте долонями вуха та відкривайте рот. Це врятує від контузії, убереже від баротравми. Не починайте самостійно розбирати завали. Дочекайтеся фахівців з розмінування та представників аварійно-рятувальної служби. Так само максимально уважно дивіться під ноги. Не піднімайте з землі жодних незнайомих предметів. Авіабомба, ракета чи снаряд можуть бути касетними, тобто вибухають від найменшого руху чи дотику. Під час артилерійських обстрілів системами залпового вогню снаряд або ракету можна помітити і встигнути зреагувати. Залп реактивної установки добре видно. Вночі це яскравий спалах на обрії, а вдень димні сліди ракет. У такому випадку варто скооперуватися з рідними, сусідами, організувати постійне спостереження, щоб тримати в полі зору будівлі та споруди, які розташовані поруч та які можна використати як укриття. Зазвичай після сигналу спостерігача є кілька секунд для того, щоб сховатися. Ховатися слід у підвалі або в іншому заглибленому приміщенні. Якщо часу немає, вибирайте місце у кутку між опорними стінами та недалеко від вікон і дверей, для того, щоб миттєво покинути будинок у випадку потрапляння снаряда. Варто пам'ятати, що системи залпового реактивного вогню не відрізняються великою точністю і накривають велику територію. Закономірності тут дуже малоймовірні, тож
Головне пережити залп, який триває від кількох секунд до кількох десятків секунд. У подальшій паузі є можливість передислокуватися або сховатися трохи краще. Бомбардування артилерії часто не дає підняти голову впродовж тривалого часу, але йому властиве постійне коригування вогню. У цьому випадку правило «снаряд не потрапляє в одну і ту саму воронку двічі» – чиста правда. До того ж, воронки – це завжди хороше укриття. Натомість авіаударам притаманна невелика тривалість, але висока потужність і точність. У цій ситуації важливо швидко зорієнтуватися, що насправді є метою нальоту, і діяти, виходячи з цього. І ще, артилерійський обстріл не триває вічно, максимум 20 хвилин. Авіаналіт значно менше. У наш час не буває довгих бомбардувань. Великі групи бомбардувальників не застосовуються. Зараз у тому районі, звідки мовить українське радіо, оголошена повітряна тривога. Ввімкнені сирени. Наші працівники терміново прямують до бомбосховища. Як тільки знімуть режим повітряної тривоги, ми повернемося у прямий ефір. Якщо на серці туга, розкажи, друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир, буде спокій та тиша, нас віддала ми одна сім'я, а журавлі піднімаються і несуть на крилах спокій на Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждали мир та любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі відбити заві. Ваші друзі ясні журавлі уклонилися за знаками землі. Ми пишатимемося вами все життя, може мріє в серці від забуття. Бережи себе, мій друже, бережи, і якщо душі тривога, розкажи, обійми, закрий плечима від біди.
Хрещатик 26. Українське радіо. Українське радіо продовжує. Об'єднаний марафон провідних українських телеканалів і радіостанцій «Єдині новини» ЮА разом. В студії для вас працює Тарас Базюк. Маємо 4 годину і майже 14 хвилин. І зараз я із задоволенням передаю слово нашим колегам з телевізійної частини Суспільного, які розповідають про останні новини. Учасників марафону інтернет-радіо «Радіоплеєр.UA».